Про обстановку на Бахмутському напрямку розпитаємо зараз у Максима Матвійчука, командира взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцера Нацгвардії України. Пане Максиме, вітаю вас. Слава Україні. Героям слава, вітаю, студія. Будь ласка, опишіть ситуацію у вашому секторі на тепер. Досі противник не полишає спроб взяти населений пункт Часів'яр і прибережні населені пункти. Поки що видно, що вони сконцентрували достатню кількість підрозділів на цьому напрямку. Було видно, що вони стягують додаткові резерви з інших напрямків, тим самим звільняючи лінію фронту з тих самих Запорізького, з Херсонського або з Харківського напрямку. Зараз ідуть бої в більшості в околицях населеного пункту. Але допоки що цих сил і засобів, що знаходяться у противника, недостатньо. Вони кожного дня проводяться нові штурми, кожного дня населений пункт Часів'яр і прибережні населені пункти знищуються завдяки їх реактивній артилерії, завдяки їх авіації, просто завдяки їх артилерії повністю вщент знищуються наші взводні опорні, ротні опорні пункти. Швидше за все, противнику дали наказ взяти Часів'яр до 9 травня, до так званого Дня Побєди. Але поки що на даний момент вони навіть не змогли обійти головну їх проблему на їхньому напрямку. Це Сіверський Донець канал, тобто рукотворна річка, яка по факту є бетонним укріпленням для сил оборони України. Яку взяти буде дуже важко. Це перше. А друге, буде дуже важко утримати цей плацдарм, тому що без підтримки техніки все їх просування дуже швидко зупиниться. А іменно Сіверський Донець канал і не дасть можливості техніки заїхати вглиб території. І третє, це те, що Часів'яр знаходиться під контролем Сил оборони України. І це сама висока точка поки що, з якої ми можемо спостерігати будь-який під'їзд резервів противника на нашому напрямку. Пане Максиме, відома новина, і зараз її всі обговорюють. США ухвалили надання допомоги на майже 61 мільярд доларів. І от цікаво дізнатися, от ви і ваші побратими, як люди, які безпосередньо боронять Україну на фронті, як сприйняли цю новину і які очікування від допомоги, які потреби у зброї, в амуніції? Що ж, безумовно, всі були цьому раді, розуміючи, що першим ділом прийде те, що так необхідно, це додаткові артснаряди, це авіація і це додаткові, скажімо так, високоточна зброя. Чому? Тому що просто поливати вогнем з артилерії противника, як це роблять вони, на жаль, ми не можемо. Кожен наш постріл має бути влучним. Тому що якщо ми будемо діяти по принципу противника, боєприпасів, напевно, не вистачить і всього Європейського Союзу, так як роблять це вони, знищуючи все. Тому нам необхідно іменно більш точна зброя, далекобійні ракети, далекобійна артилерія, яка може одним пострілом зразу знищити ціль, тим самим знищуючи противника ще до того, як він опиниться в нас на безпосередній лінії зіткнення. Воєнний аналітик Том Купер у статті від 23 квітня, це було вівторок, він буквально пише наступне. Дивіться, я процитую. У ЗСУ бракує навіть протитанкових мін, не лише артилерійських снарядів чи протитанкових керованих ракет. Наскільки серйозна зараз ситуація? Чим доводиться стримувати натиск ворога? Що ж, в будь-якому випадку війна – це адаптованість. Адаптованість до певних бойових дій, до дій противника і з тих самих дій, почала з нами війну, чим краще ми адаптовувались, тим краще ми могли його знищувати, просуватися вперед або не дати можливості противнику зайти за нашу лінію оборони. Тобто, по факту, так само і появилися FPV, де, по факту, це кумулятивна виїмка від РПГ, тобто вистріл РПГ-7, який просто закріплений на дроні, де ціна мінімальна, запаси ще є і будуть, і завдяки цьому можемо робити знищення противника більш ефективне, ніж та ж сама ствольна артилерія, яка на одну рухому техніку використає мінімум 5 боєприпасів. Тобто, по факту, як би важко не було, ми завжди стараємося знайти компроміс, тобто коефіцієнт корисної дії максимальний при мінімальних затратах. Так само, завдяки цьому, у нас і появляються додаткові потреби, які появилися наземні дрони, які дозволяють нам мінувати наш передній край без залучення живої сили наших сил. Це перший нюанс. Другий нюанс – FPV, де ціна, як я казав, була максимально дешева. Третє – це зброси з мінімального коптера. Так? І ключове – це мавіки, де ми можемо спостерігати за діями противника, безпосередньо, знаходячись в укритті,
набагато краще, ніж старорадянські спостережні пости, які ледь-ледь можуть перекривати певні сектори обзору. Ну, тобто, технічна думка і докладення мізків, що називається, до задачі, дозволяє адаптуватися і вирішувати цю задачу навіть за умови дефіциту ресурсів. Я правильно вас зрозумів, так? Так, точно, безперервно. Завдяки можливості і винахідливості можна виграти все. Скажіть, будь ласка, а от на вашу думку, яка зброя, якби її отримали ЗСУ, може перехилити Тереза на користь нашої армії, України в цілому, в вашому секторі? Безперервно, це додаткові засоби розвідки, тобто, скажімо так, БПЛА, авіація, яка зможе виявляти місце скупчення противників, місце знаходження їх, зберігання їхніх боєприпасів, їх штабів, управління, також дальнобійні ракети, які зможуть одним вистрілом знищувати їх, тим самим не даючи можливості противнику приймати грамотної якості рішення, тому що основна їх буде проблема, це як заховатися від артилерії в їх же тилах. Першочергова наша проблема, нам необхідно знищувати їх в їх же тилах, для того, щоб вони не могли офіційно, конкретно працювати на лінії розмежування. Буде важко просто солдату, навіть противнику в окопі, якщо командування по факту буде відсутнє, бо воно стало знищене півгодини як. Пане Максиме, дозвольте ще одне запитання. Воно не зовсім пов'язано з війною, хоча й пов'язано теж. От ви, напевно, знаєте, що від вівторка Україна припинила надавати консульські послуги за кордоном чоловікам, громадянам призовного віку. Як ви ставитеся до такої новації? Ну і чи варто повертати з-за кордону чоловіків? Що ж, тут ключова проблема, яку мають зрозуміти всі наші громадяни, особисто суб'єктивної думки, що в нас є права. І ми їх маємо виборювати в державу, а так само в нас є обов'язок. І обов'язок кожного громадянина стати на захист своєї батьківщини, тоді, коли дійсно батьківщині необхідна допомога, необхідно виборювати її свободу. Якщо людина не готова виконувати свій обов'язок, тоді я вважаю, що і, скажімо так, деякі права вона не має отримувати в загальному. Досить непогано це описували певного роду, скажімо так, філософи і письменники, які казали, що чому, наприклад, умовно в Силу оборони України військовослужбовці, які стояли безпосередньо на передовій, і в людей, які знаходилися за кордоном весь цей період, мають одне й те саме право голосу, що вони можуть вибирати що Верховну Раду, що президента, хоча по факту для утворення як такого держави вони не приділили їй 1% своїх здібностей. З однієї сторони це неправильно, а з іншого Міністерство закордонних справ прийняло рішення і в будь-якому випадку воно є доцільно правильно. Пане Максиме, я вам дуже дякую за ваші думки, дуже цінні. А за вашу роботу, за вашу службу вам і вашим побратимам. Це Максим Матвійчук, командир взводу розвідки бригади «Рубіж», офіцер Нацгвардії України, був у нас на зв'язку. Дякую вам, бажаю здоров'я. На все добре.